Кожного дня до пункту обігріву фонду «Милосердя» приходять нужденні люди. Тут їх годують і зігрівають. Зазвичай на одного відвідувача приходиться дві пачки мівіни, третина хлібини, кілька шматочків ковбаси і пакетиків чаю. Останнім часом робітники фонду поповнюють запас провізії за власний рахунок. Підприємці неохоче діляться продуктами, жаліються в організації. Не лише їжею і теплим чаєм намагаються допомогти «Милосердя». Людей, що опинилися за межою бідності, тут одягають і взувають. Хочу обратиться з просьбою к людям. Посмотрите у себе то, що вам не нужно, привезите к нам. А если не привезете, так сообщите по телефону. А мы, нам, значит, я сегодня была у городского головы на приеме по этому вопросу. Значит, как только мне сообщат адреса, откуда забирать, сразу же мне с ее помощью будут давать транспорт, и мы будем ездить и забирать эти вещи. Спочатку холодів склади фонду значно опустіли. Щодня тут одягають до 18 чоловік. За допомогою приходять люди з багатодітних, неблагополучних родин і ті, хто потрапив в складні життєві умови. Та йдуть люди роздетые, ведуть дітей. Прийшов чоловік судимий, вернувся. Сім'ї нет, всі відказались, живе, де придеться. Прийшов пальці голі. А у кого-то валяються ботинки. Благодійники звертаються до всіх городян. Тут будуть раді будь-яким речам. Ми самі навіть приведемо в порядок, ми знайдемо і відремонтуємо, якщо где-то там щось таке, щоб пальці не вилазили, і чоловіка оденемо. Найбільш гостра потреба в чоловічих і дитячих речах. Одяг і взуття для малечі також розвезуть по дитячим будинкам області. В 5 з них нині проживають краснолуцькі діти. Теплі подарунки готують благодійники і мешканцям будинків для людей похилого віку. Отримують вони і солодкі сюрпризи. Ольга Самаренко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».